У Карпатах, де легендами дихає кожна стежка, з давніх часів живуть мольфари. Знахарі наділені надприродними здібностями. Один з них живе на Білому озері. Дістатися до будинку мольфара людям допомагаю я, перевізник. Як ви себе почуваєте, хазяїне? Холод не відступає. Ти приніс гори світ? Ось це все, на жаль, більше не вдалося відшукати, бо затока, де він ріс, в одну мить вкрилася снігом і льодом. Цей холод незвичайний. Він потойбічний. Подай мені в'язку полину і набери води з діжки. Життя прийде холод, і це може стати смертельно небезпечно. Удача в усьому посміхалася Макару. Нова улюблена робота, кохана дівчина, плани на майбутнє, але ідилія тривала недовго. Замерзнеш. Коханий? Мила моя. Я думала, що ти чув, як я підійшла. В тебе щось сталося? Та ні, напевно, щось почулося, але то пусте. Хіба може зі мною щось статися, коли поруч ти? Кохаю тебе. Я теж тебе кохаю, але в тебе руки такі крижані, одягни рукавиці. Я зараз кавою зігрію, бо для масажиста холодні руки – це біда. От дідько. Це з роботи? Так, наша нова адміністраторка викликає. Наталя знову якусь бучу підняла. Як же біситься дурепа. Нічого фізіології не тямить. Мила постійно якусь середньовічну дурню. Слухай, у нас ходять плітки, що вона щось знається у магії. Я тебе дуже прошу, зайвий раз з нею не сперечайся, добре? Боже, Олеся, ти в усе це віриш? Добре, добре. Буду більш обачна. Вибач, котико, що наламалися наші плани. Дякую за каву. Як буде пауза між клієнтами, я обов'язково до тебе заскочу. Добре. Замерзнеш. Тоді я не сильно серйозно все сприймав. Мало що там чується. Моє життя тоді сильно змінилося. Олеся якраз до мене тільки переїхала. Коротше, було чим думки зайняти. Але від того голоса було не по собі. Мороз ішов по шкірі. Якби ж я тільки знав, що цей кошмар тільки починається. В той час єдиною темною плямою в житті Макара був конфлікт з колегою Наталією, яка працювала в спортклубі задовго до приходу Макара. Я тебе попереджала? Я тебе попереджала, що більше не буду цього терпіти? Ще одного клієнта у мене переманиш, вилетиш звідси! Хамло нарване! Ніколи не переманював. Познайомились біля входу, розговорились. Я не буду питати людей, з якими знайомлюсь, чи ходять вони до вас на масаж, чи ні. Та не завадило! Це називається професійна етика, якщо ти коли-небудь таке чув. А вам би не завадило зайнятися професійним саморозвитком, ніж там всякими травками, зіллями. Були б клієнти задоволені, не тікали б так. І ще, намагайтеся знаходити підхід до людей, бо надто ви холодна. Обережно на поворотах, хлопчику. Дивись, щоб у вас сам не захолов. Я більше цього не збираюсь терпіти. На жаль чи на щастя, ви не власниця цього спортклубу, а так само найманий працівник, як і ми усі. У мене особисто, як адміністратора, до Макара претензій немає. Клієнт задоволений, не покинув наш спортклуб, а це головне. А свій конфлікт пропоную вирішити самостійно. Це як це? Це що? Я тут працюю 10 років, а прийшла якась шмаркля, і що? І люди задоволені його роботою. Жодних скарг на нього не поступало. Я за здорову конкуренцію в інтересах клубу. Я тобі цього не подарую. Слухайте, ну ви просто майстер з дипломатії. Нарешті хоч хтось поставив її на місце. Я б не радила вам так сильно радіти. Напружтеся і знайдіть спільну мову. Це у ваших же інтересах.
Я тут людина нова, всього 2 тижні працюю, але вже встигла зрозуміти, що Наталя вам так просто цього не спустить. А мені зайві проблеми тут не потрібні. Добре, вас зрозумів. Спробую її якось задобрити. Що це? Лід. Звідки з'явився в моїй кишені? Напевно, це якийсь дурний жарт. Вікторія? Так, це Макар. Одну хвилиночку, я вже йду. Чорт. Ні-ні, це я не вам. Що за дурня тут коїться? Замерзнеш. Коли я вперше почув цей шепіт, був впевнений, що мені це почулося. Але після криги в кишені та посеред коридору знов цей шепіт. Мене почало це напружувати. Але я був переконаний, що всьому цьому є якесь логічне пояснення. Я вибачаюсь, мене трошки затримали. Зараз буквально руки зігрію, бо я щойно з вулиці. Що це? Щось не так? Ні-ні, не хвилюйтесь. Все в порядку. Просто таке враження, що сьогодні цілий день хтось намагається мене розіграти. Вибачте, я не хотіла кричати. Просто у вас руки як лід, дуже холодні. Вибачаю, зараз хвилиночку, трошки зігрію. Ще холодніші. Боже, які холодні. Я, знаєте, певне сьогодні без масажу. Я думав тоді, що весь цей лід – то чиїсь приколи. Можливо, тієї ж Наталії. Але той голос моторошний і руки. Я ніяк не міг їх зігріти. Чим більше грів, тим холодніше вони ставали. Того дня Макар так і не зміг працювати. Що він наробив, руки все одно лишались дуже холодні. Він відмінив усіх клієнтів і пішов додому. Вже все перепробував. І спиртом руки натирав. І в теплу воду сунув пальці, майже кип'яток. Може це щось з судинами? Лоб в тебе зовсім крижаний. Як ти себе почуваєш? Може, ти захворів? Ну так, морози трошки. Так, завтра ми з тобою поїдемо до лікаря. Чесно кажучи, я взагалі не знала, що від болячки людина може так крижаніти. Може, це якийсь різновид від корони чи ще щось, я не знаю. Добре. Я ж на все погоджуюсь. Як добре, що ти в мене є. Ай! Да, це не лід, це якийсь рідкий азот. Ай. Чекай. Можливо, спиртом чи жиром якимось? Ні, стій, спиртом чи жиром не можна. Я займалася альпінізмом, я знаю, про що кажу. Таке обмороження від дотику, це щось ненормальне. У Олесі, слава Богу, все швидко загоїлось. Я й сам розумів, що тут щось не те. Ні від якого такого вірусу, чи ще чогось, руки не стають такими холодними, щоб аж обморозити когось. Для того, щоб знайти принаймні якесь пояснення своєму стану, Макар сходив вранці до лікаря. Привіт. Боже, як би я хотів тебе зараз обійняти? Обіймемось після того, як з цим розберемось. Що лікар сказав? Так, констатував, що в мене температура тіла нижче від норми.
Але це я знаю без нього. А от коли я спитав, чому мій дотик лишає такі обмороження, він на мене так подивився, що я думав, зараз психіатра покличе. Чого ти взагалі на роботу прийшов? Я попередила, що ти захворів. Наша нова адміністраторка Лариса покликала. Сподіваюсь, що нічого серйозного. Нам тільки на роботі зараз проблем не вистачало. Сподіваюсь. Пішли. Викликав? Макаре, я вас перед Наталією захищала, бо поважала. Ну, і клієнти були задоволені. Але так діло не піде. Клієнти скаржаться на відміну сеансів. Якби були б сеанси, жалілося більше на них. Проблемка намалювалася. У мене дуже холодні руки. Та подробиці мене не цікавлять. Вирішуйте проблему якомога швидше. На тиждень-два я вам можу дати відпустку, але більше прикривати я вас не буду. Дякую. Я вас зрозумів. Легко сказати, вирішуйте проблему. Якби ж знати, у чому сама проблема. Якщо навіть лікар не зміг поставити ніякого діагнозу. І аналізи у мене в нормі. Напевно, я таки залишусь без роботи. Якщо терміново щось не зроблю зі своїми руками. Проте Наталя дуже зрадіє. Мені здається, що саме цього вона і добивалася. Слухай, а може це вона якось до цього причетна? Я не хочу нікого без причин звинувачувати. І так проблем вистачає. Добре, я зараз по деяким справам піду, потім поговоримо. Разом ми щось вирішимо. Милий, ми справимось, я обіцяю. Добре, Кіті. Чекатиму вдома. Давай. До зустрічі вдома. Що це з твоїм? Має паршивенький вигляд. Ніби змерз. Ти б зігріла коханого. Наталя, зачекай! Олеся зрозуміла, що треба поговорити з Наталією замість Макара. Дівчина не сумнівалася, що те, що відбулося, не обійшлося без її участі. Звідки ти знаєш про холод? Макар, окрім нового адміністратора, нікому про це не розповідав. Чи це ти влаштувала, відьма ти клята? Не сміши. Було б кого руки бруднити. Не можеш конкурувати, то вирішила знайти інший спосіб здихатись. Та я зараз всім твоїм клієнтам розповім, що ти відьма і людям шкодиш. Стану біля твого кабінету та всім скажу і нікого не впущу, зрозуміла? Ти що, зовсім здуріла? Здався мені твій Макар. Я б такого взагалі не зробила. Угу. Що, совісті б не вистачило? А до чого тут совість? Я дещо можу. Це правда. Але, наприклад, під час масажу я можу відчути, що болить у людини. Або... Що зараз відчуває твій принц прекрасний? Угу. Але це так, дурничка. Я нічого серйозного робити не вмію. Угу. Так я тобі й повірила. Та мені начхати, повірила чи ні. У твого милого ворогів і без мене достатньо. Так що йди на них кидайся. Яких ворогів? Про що ти взагалі говориш? Макар з усіма тут нормальних стосунках, окрім тебе. Ну тут, може, й так. А ти знаєш, що в нього було раніше? А ти знаєш, чого він пішов з попередньої роботи? Ні? Отож. Якщо тобі є що сказати, то скажи, а не натяками тут зі мною грайся. Бачила на днях, як він стосунки з'ясовував. Наталія розповіла Олесі, що якось затрималась на роботі, а коли йшла додому, застала біля спортклубу дивну картину. Це ти зі мною зробив? Це твоя робота? Твій чортів кріомасаж? Ти мені своїм холодом життя зруйнував? Та щоб ти до віку не відігрівся? Я впізнала цю дівчину. Це наша клієнтка? Ні, фотомодель. Вона білизну на різних сайтах рекламувала. А що там у них сталося, не знаю. Але виглядало мутно. А звідки мені знати, що ти зараз це не вигадуєш? А навіщо мені це? Можливо, ти хочеш посварити мене із Макаром? Думай, що хочеш. А про Макара, те, що я встигла відчути, йому треба до дуже сильного знахара. Такого, як Мальфар. Тому що сам твій Макар не впорається, згадаєш мої слова. Тим часом Макар, прийшовши додому, вирішив відпочити. Він намагався зігрітися, та холод ніби пронизував його зсередини. Замерзни. Макар?
Макар, я вдома. Ти де? Це вже геть не було схоже на жарт. В квартирі я був сам. Двері були зачинені. Гліт ніби зі стелі впав. Я не міг встати. Олеся мене підняла і відвезла до лікарні. Виявилося, у мене перелом ноги. Тримай. Дякую, котику. Щось ніяк не може зігрітися. Це щось недобре. Я боюсь за тебе. Думаєш, я сам не знаю, що відбувається якась чортівня. А ще цей голос постійно жіночий. Замерзне. Я навіть не уявляю, що з цим робити. Я знаю, хто може допомогти. Олеся вирішила рятувати коханого і сама поїхала до Мольфара на Біле озеро. Добрий вечір. Ви не підкажете, де тут живе Мольфар? Бо, здається, я заблукала. Ні, ви на вірному шляху. Він там, за озером, і вже чекає на вас. А обходити далеко? Дорога пролягає по воді. Ходімо до човна, я вас відвезу. Ви? Не бійтеся, я служу Мольфару. Добрий день, я на консультацію. Знаю, Олеся, сідай. Не заради себе ти прийшла сюди. Якийсь його предмет маєш з собою? Це закляття холоду. Дуже давнє і сильне прокляття. Макара прокляли? Як це? Макар носив біля тіла предмет, який прокляли. І зробили це з помсти. З помсти? Але ж Макар чудова людина. І що тепер робити? Треба знайти того, хто наклав смертельний холод, і отримати від нього пробачення. А ще знайти предмет, який проклято, і нагріти його вогнем. Так врятуєш свого коханого. Я зрозуміла. Поки Олеся була у Мольфара, Макар спробував щось поїсти, але несподівано це теж стало проблемою. Дідько. Замерзни.
Ні. Це неможливо. Я почувався, як в кошмарному сні, де все йде проти законів фізики. Я вже не міг дочекатися Олесі. Сподівався, що на неї це не подіє. Їжа в її руках не буде крижаніти. І вона зможе мене нагодувати. Ти можеш хоч лід посмоктати. Треба хоч, щоб якась вода потрапила тобі в організм. Ні, він не тане в мене в роті. З вчорашнього дня нічого, не їв і не пив. 24 години? Без їжі це ще можливо, але день-два без води, третій – це взагалі, якщо пощастить. Чудово. Якщо від холоду не помру, то від спраги та голоду так точно. Тобі треба терміново шукати, перед ким ти завинив. Де шукати? Кого? Нічого такого не пригадую. А от та дівчина-модель, пам'ятаєш, яка тобі ледь очі не видрала? Звідки ти про неї знаєш? Яка різниця? Це неважливо. Знаю, знаю. Це давно було. Я ще в салоні працював. Кріомасаж практикував. І ця дівчина Іра хотіла підтягнути фігуру від целюліту. Кріо для шкіри – це те, що треба. Так. Але після кількох процедур майже все її тіло покрило павутиною з червоних судин. Виявляється, у неї був купероз. А холод усе тільки посилав. Але ж для неї це означає кінець кар'єри. І вона тебе в цьому звинувачує? Так. Я попереджав її про можливі наслідки, перепитував її. Але ж вона могла сама про це не знати. Але ж це її відповідальність теж. В першу чергу відповідаю я. Бо якщо я не можу гарантувати безпеку, я не маю права цим займатися. Потім я звільнився з салону, зав'язав з кріомасажем. То, може, це вона вирішила тебе заморозити на смерті? Не знаю. Я вже нічого не знаю. Слухай, останній раз, коли вона прийшла до тебе до залу, вона ледь тебе не вбила. Скажи, а може в тебе лишився її номер? Давай ти їй подзвониш, і я поговорю з нею. Може, в мене вийде щось вирішити? Давай краще я сам. Ти забув, що в тебе нога зламана. Та й взагалі ти не у своїй кращій формі. Якось дошкандибає. Але я маю сам вирішити цю проблему. Може, формально в тому, що сталося з Ірою. Я ні при чому. Але по-людськи я провину відчував. Я не зміг все передбачити, перестрахуватись. Як результат, життя молодої дівчини зламане. Ну і моє життя це теж отруювало. Я мав сам поговорити з нею і попросити пробачення. Ірина здивувалася, коли почула голос Макара по телефону, але все ж погодилася зустрітися з ним. Привіт. Минулого разу повівся з вами неправильно. Розгубився, коли побачив вас такою розлюченою. Треба було просто вибачитись. Так, вибачте. Треба було все декілька разів перевірити, а я цього не зробив. Чекайте, я теж була неправа. Я ж навмисно вас обдурила. Що? Про купероз. Я знала про нього. Так, я дурепа. Думала, що пронесе. Дуже хотілося мати ідеальні сіднички для нового рекламного контракту. А коли не пронесло, я побачила результат, мене геть засліпило. Та ще й ви кудись втекли. Я не втік. Просто не міг більше нікого піддавати такому ризику. Довелося піти з салону. Я не знала. А за мою кар'єру не хвилюйтесь. Все вирішилось. Окрім ідеального тіла, у мене ще й красиве волосся. Тому зараз я знімаюсь для реклами шампунів. А це навіть краще. Адже доглядати за волоссям набагато простіше, аніж за фігурою. Чекайте. То якщо все добре, і слава на мене не тримаєте. Може, знімете прокляття? Яке прокляття? Чекайте, на вас хтось навів прокляття, і ви подумали, що це я? Був такий варіант. Ні.
Я в таке навіть не вірю. Але все ж, знаєте, дещо про це знаю. У той день Ірина чекала Макара, щоб поговорити. Макар, зачекайте! І тут побачила з ним чоловіка, якого одразу впізнала. Він чаклун. Професійний. Ви впевнені? На всі 100. Моя подруга до нього зверталася. Їй подобався хлопець, і вона вирішила його приворожити. І ти сама боялася, тому попросила сходити з нею для хоробрості. І що, приворожила? Чесно кажучи, й сама не знаю. Підстав не вірити Ірині не було. Тим більше, за описом, я зрозумів, про кого мова. Цей чоловік ходив до мене на масаж. Але якщо це він, то я не розумію, за що це він так зі мною. Макар отримав від адміністраторки спортклубу контакти чоклуна і збирався відразу йти до нього, та сили геть полишили його. Замерзаєш. Макар! Хвилинку, я вже йду. Макар, не спи! Не засинай, Макар, ти мене чуєш? Я не сплю. Макар, тобі не можна засинати, розплющ очі! Будь ласка, поїхали до того чоклуна, поїхали куди-небудь! Макар, я бачила людей у такому стані, у снігу, в горах. Я знаю, що буде потім. Я не хочу, щоб з тобою таке трапилось. Будь ласка, ти мене чуєш? Розплющ очі! Добре. Тоді я сама спробую розібратися з цим чаклуном. Чим я можу допомогти вам? Треба розтопити у печі вогонь. І дай мені трохи сухого грицвіту. А полин ще лишився? Так, трохи є. Треба вогонь. Непростий вогонь. З грицвіту. Та палину, щоб розтопити холод і дати хлопцеві трохи сил. Сили вогню. Зігрійте невинну душу, що спокутує чужий біль. Олеся сама подзвонила чаклуну Сергію, назвалася клієнткою і домовилася про зустріч. Але чоловік її впізнав. Нещасний хробак! Якщо не хочеш, щоб я тебе тут на місці прикінчила, кажи, що зробив з Макаром? Який ще Макар? Я нічого не робив. Масажист твій Макар. Думаєш, я пам'ятаю, як його звати? Проклявий, забув, як звати? Нікого я не проклинав. Я не по цим ділам. Приворот, отворот. Ти, пожалуйста, це я. А все інше не моя спеціалізація. А ходив до нього навіщо? Приворожити хотів? Ну так. Да. Не собі, естественно. Твій масажист пользується спросом. Так що будь акуратній. Замість того, щоб не людей кидатись, за ним би краще слідила. Тобто, хтось хотів замовити на Макара приворот? Замовили. І не розплатилися, між прочим. А я стільки времени угробив на нього. І требую компенсації. З мене? А ти не охамів? Ну, це ж не мені інформація треба. Давай ще, не жлобись. Якщо хамити будеш, взагалі тобі нічого не дам. Ладно, ладно. Приходила тут одна. Вікторія звати. Замовила приворожити одного Макара. Пам'ятаєте, що я вам говорив? Що для приворота треба якусь віч лічну. Ви його віч лічну принесли? Я... Так, звичайно, я принесла. Ось. Точно його?
Вроді женський якийсь. Чи ні? Його, я впевнена. В кабінеті взяла. І де такі люди беруться? От скажи мені. А я як чувствував, що не треба було мені з нею зв'язуватись. Да і клієнтів якось не дуже густо було. А вона навіть віч вкрасти і ту не змогла. Але Макар не носить години. Ну то да. Бо це недорозуміння ходяче прибігло до мене через день. І попросила віддати їй ці часи. І все відмінити. Бо це часи не його, а другої масажистки, тітки якоїсь. Наталі? Але ж вони в одному кабінеті працюють. Може. Але факт той, що ця друга масажистка приходила і запитувала про ці часи. А ця немаха наіспугалась, що я можу случайно цю тітку приворожити до неї. Ну, а далі що? Через день приходила знову ця Вікторія. Приносила хустинку Макарову. Але я сказав, що вже не займаюся цими справами. Так їй повірила. Та я можу своїм даром поклястися. Я просто вже цій жінці не довіряв. І не ясно було, Макарова та хустинка чи ні. Тому довелось збрехати їй, що я вже не ворожу, а займаюся відновленням своїх магічних ресурсів. А хустинка Макара де? Ну, вона з собою забрала. Я відразу згадала слова Мельфара про предмет, який Макар носив біля тіла і на який закляття накладено. А якщо та дівчина Віка з тією хусткою до іншого чаклуна пішла? Чи відьми, чи може вона сама хотіла приворожити, але щось пішло не так? Олеся добре знала, про кого казав чаклун. Ця дівчина була постійною клієнткою спортклубу, тож Олеся дочекалася її там. Я нічого поганого не хотіла, чесно. Він сподобався мені, в нього руки теплі, і очі. А до мене був таким холодним. Тож ти вирішила його заморозити? Ні, я нікого не морозила. Ось, я хотіла повернути на минулому сеансі, але забулася. Руки у Макара були такі холодні, і я злякалась. І ти з цією хустинкою нічого не робила? Ні, нічого, я клянусь. Я коли дізналась, що у Макара є дівчина, що він з вами зустрічається, я передумала. Я не розлучниця, мені чужого не треба. І до іншої відьми з цією хустинкою не ходила? Ні, не ходила. А з Макаром усе добре, я хвилююся. Не схоже було, що Вікторія здатна вбити Макара холодом. Але хто тоді? Хто міг таке зробити з Макаром? І за що? У мене взагалі версії скінчилися. Я думала, що, може, Макар щось згадає. Олеся щодуху поспішала додому, бо хвилювалася за коханого. І зовсім не сподівалася побачити його на вулиці, адже він лежав вдома, геть слабкий. Макар, навіщо ти вийшов? Коли ти пішла, я зрозумів, що ще трохи і зовсім не зможу вирушитися. Милий. Знову цей голос шепоче. Замерзнеш. Я зібрав усі свої сили, виповз на вулицю. Тут хоча б люди, якщо що мене побачать, може допоможуть. Але ж ти тут замерзнеш. Всередині мене холод набагато сильніший. Олесь, лиши мене. Ти маєш жити. Макар! Макар, що з тобою? Макар! Мене ніби струмом вдарило, коли ці слова почула. Про те, щоб його залишити. Один раз мені вже таке говорили, і я тоді послухалась. І тієї людини більше немає. Макара я кидати не збиралась. Я викликала швидку та сподівалася, що вони допоможуть хоч чимось. Він зараз спить. І йому так краще. Організму зараз треба для життєдіяльності набагато менше сил. Ми намагаємося втримати температуру хоча б на тому рівні, що є. Але якщо опуститься нижче, кровоток припиниться. І серце зупиниться.
Я не знала, що робити, як йому допомогти. Від безсилля мені хотілося просто лізти на стіни. І тоді я вирішила знов поїхати за порадою до Мольфара. Ми перевірили усі версії. І нічого. Макару геть погано. Знаю. Ти принесла його річ? Все гірше, ніж я думав. Холод майже повністю охопив його. В тебе є лише один день, щоб врятувати коханого. Я не знаю, що робити. Я прошу сили вогню. Підтримайте його. Дай руку. Вам погано? Ти вже бачила смерть від холоду. Так, це правда. Я колись займалася альпінізмом. Так я вже бачу. Холод прийшов від людини з крижаним серцем. А провідником прокляття є ти, Олесю. Знайди того, перед ким завинила, і все зрозумієш. Здається, я вже зрозуміла. Візьми оцю траву, запали нею вогнище і поклади туди предмет, на який зроблене закляття. І цей вогонь розтопить кригу в серці. Дякую. Ще коли я почула слова Макара, щоб я його покинула, я стала здогадуватись, що мене наздогнало минуле. Такі слова я вже чула, слово в слово, від свого друга Артема. Ми разом в гори ходили. Я негайно поїхала до єдиної людини, яка могла мені допомогти. До мами Артема. Вибачте, що після похорону Артема я до вас не заходила. Я знаю, що це неправильно, але мені думати про нього було боляче, не те, що говорити. Я навіть після цього і в гори не змогла повернутися. Ти не винна в тому, що з ним сталося. Винна. Була жахлива буря. Тоді у двох з нашої групи сталася снігова сліпота, і ми з Артемом вирішили їх врятувати і спуститися вниз, але Артем впав і зламав ногу, а я його залишила. Тебе не було вибору. Ви б загинули, я знаю. Артем давно ходив у гори, багато говорив про це. Вибачте, що я нічого не вигадала. Що я його послухала і залишила там у холоді помирати. Я мала вам відразу все сказати, але я просто не змогла цього зробити. Артема вже немає. З цим нічого не вдієш. Тобі треба жити і не гризти себе. Якби ти змогла його врятувати, ти б його врятувала, я вірю, я знаю. То ви не тримаєте на мене зла? Звісно, ні. Артем любив тебе, як сестру. Він так хвилювався, як ти оціниш його наречену. Наречену? Так, Ларісочку. Він хотів розповісти про неї після того походу. Запросити усіх на весілля. Почекай. Господи. Олеся побігла до дівчини, яку впізнала на фото. Тим часом Макар помирав. Замерз. Сюди! Замерз. Зупинка серця!
Припини! Лариса, не вбивай Макара! Він ні в чому не винен! Це я усьому винна! Карай мене! Я і караю. Ти ж кохаєш Макара. Можливо, так сильно, як і я кохала Артема. Значить, ти відчуєш все те, що і я, коли Макар помре від холоду. Лариса, пробач, у мене не було вибору. Неправда! У вас було четверо на тій горі. Троє повернулося, як ні в чому не бувало. Артема ви там покинули. Ні, я присягаюсь, двоє були засліплені, а ще й буран з ніг збивав. Артем розумів, що ми всі загинемо, і він сам мене прогнав. Неправда. Він не міг. Він мав боротися до останнього. Він обіцяв, що повернеться до мене, щоб там не трапилось. Він розумів, якщо ми повернемось за ним, то ми всі загинемо. І він врятував мене від цього вибору. Він зробив його сам. Неправда. Правда, Лариса. Пробач мені. Пробач, що я не встигла. Коли ми спустились, я потім поверталась до Артема, але вже було занадто пізно. Ти поверталася? Так. Якби я трішки швидше піднялася. Боже, якби ти тільки знала, скільки я про це думаю, але я не встигла. І я живу з цим тягарем. Артем був мені як рідний брат. Чому тебе не було на похороні? Що тобі заважало розповісти все, як було? Бо ми не знали, що у Артема було наречено. Він просто не встиг нам про це сказати. Ларис, я тебе дуже прошу, не вбивай Макара. Якщо хочеш, карай мене, але Макар тут ні в чому не винен. Він взагалі про це не знав. Коли вмирав Артем, у мене не було вибору. А в тебе є вибір. Я дуже тебе прошу, не вбивай нас обох. Та немає у мене вибору. Макар, він все одно помре. Вже нічого не можна зробити. Можна. Ти робила закляття на якісь Макарові речі? Де вона? Вона у нього. Я повернула її. Це зв'язка ключів. Він якось забув її в масажному кабінеті. Боже, йдемо швидше. Як там затока з гори світом? Крига скресла? Ні, не вся. Хлопець на межі між світами. Треба йому допомогти. Додати сили вогнем. Ось це треба підпалити і покласти туди ключі. Добре, дай миску. Ключі. Вітаю з поверненням. Ви нас налякали. Ледве витягли вас з того світу. Після тих подій минув місяць. Макар одужав і повернувся до улюбленої справи. Ти наважилася ж таки їхати? Може, ти ще передумаєш? Ні, приїхала попрощатися. Завтра на Варшаву, а там літаком на Балі. Я вже й роботу собі в гарному готелі підшукала. Артем завжди любив гори, але мріяв жити в теплих краях, бо не любив холод. Так, я пам'ятаю. Він завжди мріяв про Балі. От я й вирішила втілити його мрію. Може, там нарешті вдасться розтопити лід в мене в серці і почати нове життя. Ну, а про маму Артема ти не переживай. Ми її так просто тут не залишимо. Дякую вам. Ти нас теж не забувай. Заїжджай до нас в гості час від часу. Ну, за новий початок. Часом біль втрати може сковати серце кригою. Штовхнути на фатальні вчинки. Ніколи не залишайте того, хто пережив втрату на самоті.
підтримуйте їх, зігрівайте теплом своїх сердець, щоб горе не стало лихом.